Екс-прокурор отримав квартиру від держави за вислугу років, а разом з тим і кримінальне провадження. Вищий антикорупційний суд 18 жовтня обрав запобіжний захід колишньому прокурору Одеської області Олегу Жученку, який одним із 16 підозрюваних у справі про земельні махінації. Суддя повідомила, що екс-прокурор повинен внести заставу майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. Також він не має права спілкуватися зі свідками в справі, повинен прибувати на вимогу до детективів НАБУ та прокурорів САП і не виїздити з Одеси без дозволу правоохоронних органів. Нагадаємо, генпрокурор Венедіктова підписала 5 підозр у рамках розслідування кримінальної справи детективів НАБУ та САП про заволодіння землею в Одесі. Правоохоронці підозрюють Олега Жученка в незаконній передачі під забудову земельної ділянки, що була надана прокуратурі в постійне користування. За право забудови компанія-девелопер мала сплатити гроші до бюджету міста, але не зробила цього. САП звинувачує Жученка в нанесенні збитків територіальній громаді, проте екс-прокурор стверджує, що підозру йому вручили безпідставно. Він також заявляє, що саме завдяки йому прокурори змогли отримати 110 відомчих квартир. Як кваліфікований юрист, я не піддаю критиці рішення суду, оскільки відповідно законом це заборонено. Захист буде обов'язково оскаржувати цю ухвалу в апеляційному порядку, тому що застосовувати запобіжний захід можна тільки до підозрюваного. Статусу підозрюваного я не набув,